Народні депутати почали турбуватися за вас, за український народ. Ви знаєте, вони повилазили з своїх крісел і почали говорити правду матку. Причому деякі депутати просто переходять вже абсолютно всі межі. І якби ось це, те, що вони зараз говорять, ми почули б там півроку тому, рік тому назад, це було б точно вороже ІПСО і точно людину, яка це би ляпнула, посадили. Ну ось, будь ласка, один із депутатів. Прізвище його Сергій Євтушок. Звернень про те, що десь зупиняють, вмикають якісь засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не змогла нікуди позвонити. Затискають, затягують в автобусі чи в бусик і везуть в ТЦК, і через 2-3 години людина вже проходить в АЛК і вранці вже перебуває на полігоні. Отак, зрозуміли? Правда, так щось читає, чи що такий якийсь повільний. Ладно. Ребятеньки, я хочу, щоб ви зрозуміли одне. Депутати зараз якось дуже активувались. Ви бачите, да? То на Кулебу наїхали, то іще на когось там наїхали, то розповідають, що там Кулеба і всі інші не поважають. Не поважають кого? Не прийшов до Верховної Ради звітуватись перед ними. Тепер ось о, народний депутат виліз, ще депутати повилазили. У мене відчуття, що вони вже зливають базу. Знаєте, вони вже готуються до виборів. Вони хочуть, щоб ви їм почали довіряти. А проблема в тому, що депутатам є що сказати. Бо вони знають внутрішню кухню. Вони зараз такого будуть вивалювати. Ось я на одному з каналів побачив, там в гостях була одна народна депутатка, і перегляди того, що вона говорить, просто зашкалюють, тому що люди цієї реальності не бачили. Вони з величезним подивом, з отакенними очима і лапшу з вух знімають. Вона просто падає в них. Вони слухають цю народну депутатку. Я читаю в коментарях: «Дякуємо вам за правду». Ребята, не ведіться на це. Вони зараз вам будуть таку розповідати ахінею. Ви повинні просто дивитися і бачити і дивитись на цих людях і питати себе: ти це знала 5 років, ти це знала 2,5 останніх роки. Чому тоді в інтернеті був Сергій Миколаєвич, який з ризиком для себе, для свого життя, там, здоров'я там, і так далі, піддавався хейту і намагався довести українському народу, що ви отакі насправді? Депутати, чиновники там і так далі. А ти з повноваженнями, з депутатською недоторканністю сиділа і мовчала. У вас немає питань, чому вони зараз розговорились? Як там, птиця-говорун відрізняється умом і сообразительністю. Коли треба мовчати, мовчали, а тепер вони різко стали рубати правду матку. Тепер вони хочуть заручитись вашою підтримкою. Ви не розвішуйте вуха, бо вам на неї вже вішують нову лапшу. Вони знову хочуть туди ж, у ту ж саму Верховну Раду. Вони знову хочуть, щоб ви за них знову проголосували. Вони знову хочуть, щоб ви, я не знаю, що ви, не ведіться на це. Це люди, які абсолютно не на вашому боці. Вони зараз будуть вам розповідати дуже багато чого цікавого, а ви будете це все дуже уважно слухати. І вам буде здаватися, що опа, правду каже, дякуємо вам, дякуємо. Нарешті я чую якусь правду. Нарешті хтось прозрів. Вони не прозрівали, вони все це знали раніше. Вони в усьому були повідомленими, тільки вони мовчали. Мовчали, тому що для них це тоді було вигідно. Це було невигідно для вас. І в мережі була лише невелика кількість людей, які намагались до вас достукатись. Головне зараз, щоб не відбулося того, про що ви кажете. А нема за кого голосувати, нам знову підсунуть. От якщо ви зараз розкриєте очі і так далі, і отак вушки топирите, вам туди знову навішують, і ви знову за них проголосуєте. Тому що вам здається, що вони зараз кажуть правду, і вони вже змінились. Вони не змінились. Вони не змінились. Вони мали можливість говорити оце все всі попередні роки. Але вони цього не робили. Чому зараз ви думаєте, що вони розговорились
заради того, щоб врятувати вас. Є у вас якесь припущення, крім того, яке висловив я, що вони відчувають попереду вибори, і вони хочуть, щоб ви прийшли і за них проголосували. А знаєте, чому вони хочуть, щоб ви прийшли і проголосували? Тому що не все на виборах завчасно вирішується. Оце та схема, яку вам впарюють, що від вас нічого не залежить. Залежить, ще як залежить, і вони знають це. Тому вони зараз і розговорились, розповідаючи вам ось цю всю штуку, яка ще півроку тому назад, яку вони би назвали російським ІПСО, якби ви про це сказали. А сьогодні вони вам розповідають, їздять вам по мозгам для того, щоб ви пішли і вибрали їх. І буде дуже сумно, якщо ви це зробите. Це означає, що ми нічому не вчимося, і війна нас нічому не навчила, і ми ставимо свою безпеку нижче, ніж інтелект, бажання свободи і пам'ять про те, що з нами робили ось ці чиновники останні 5 років.